О 13-й годині понеділка на площі Свобода в Хмельницькому людно. У більшості тут гуляють мами з дітьми. Хмельничанка Таїсія Бондаренко розповіла, щодня приходить на площу з донькою Варварою. Для таких маленьких, коли мами з ними гуляють, то тут прям осередок мам, дитинства, такі гарні відчуття, хто з мороженим, хто з пироженим приходить, скажи, з кавою випиває. Тому такий на нашому районі не вистачало такого. Хмельничанин Анатолій Харьков каже, раніше на площу Свободи заходив рідко. Після відкриття тут фонтану його візити почастішали. Тепер чоловік каже, чекає на клумби. Квіти би висадили, було б краще, звісно, ніж ця земля чорна. Да? Будуть квіти, буде душа радіти краще. Зараз частина території з чорноземом пустує. Начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок розповів, ґрунт готують до висадки трави. Цю роботу найкраще, звичайно, виконувати в осінній період. Тому я думаю, що десь до середини жовтня всі роботи повністю там будуть закінчені. Але ті роботи, які там наразі проводяться, вони не заважатимуть ні мешканцям міста, і особливої уваги не привертатимуть. Інженерні роботи, за словами Василя Новачка, на площі закінчили. За порядком, каже, тут слідкує поліція. Час від часу вони туди приїжджають, а інколи і чергують всю ніч, залежно від того, наскільки активно в місті відпочивають мешканці, наскільки активно там багато відпочиваючих. Ми, в принципі, цією співпрацею задоволені, тому що наразі ніяких пошкоджень на фонтані немає. Фонтан на площі Свободи, його відкрили 15 серпня цього року, працює щодня до 10 години вечора. З настанням холодів, каже Василь Новачок, час його роботи планують скоротити. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.